На подвір'ї дитячої художньої школи імені Міхая Мункачі нема куди яблуку впасти. Десятки містян та гостей краю зібралися на концерті, присвяченому 27-й річниці з Дня Незалежності України. Це найкраще свято нашої держави. І сьогодні ми його святкуємо у такому широкому колі. Ми сьогодні тут, щоб теж привітати один одного із Днем Незалежності і побажати Україні тільки процвітання. Дуже багато років тому, вже 27, вже багато із мого життя. Мій батько дуже хотів, щоб була ця незалежність завжди. Сьогодні, коли співали і молилися за Україну, я не могла стримати сліз. З нагоди державного свята перед присутніми виступили й учасники мукачівського вокального ансамблю «Бревіс». Візьміть мене на той човен, перевезі через воду. Як ми знаємо, що цього року вперше в нас відбувся парад в Києві, який прийшов на дійсно дуже масштабному, як то кажуть, рівні. А ми з свого боку в себе в невеликих містах і особливо в нашому прекрасному місті вже традиційно другий рік підряд робимо цей концерт від самого малого артиста до самого дорослого. За виступом гурту присутні спостерігали близько 2 годин. Музиканти виконали понад 20 композицій власного аранжування. Серед них обробки українських народних пісень та твори відомих українських виконавців. Саме головне це, звісно, що енергія від залу йде. Енергія нам... Гості наші хлопали нам, підтримували нас, і для нас це було дуже важливо. І ми, які будуть завжди тільки збиратися людей, ми будемо чаще робити концерти. Ми готувалися дуже пильно, тому що ми знаємо, що це свято дійсно дуже важливо для кожного з нас, тому що сьогодні у нас народилася наша Україна, така квітуча, і ми цим дуже пишаємося. Присутні ще довго не хотіли відпускати колектив зі сцени, тож окрім запланованого 21 твору, музиканти на прохання глядачів заспівали ще 3 композиції. Завершили святкову програму виконанням українського популярного хіта. Не сідайся, то твоя земля, не сідайся, то Україна, добре там, де нас нема, це є батька нормальним сином.